розпечатані малі. Де? На червило. Ну, о, біле все йде. Біле, того маточник, то їх треба такі, так їдкі виступи, то їх треба забирати, щоб там матки вона не робила. Їх є то прибирати, бо матка друга є і вона... Мід дає? Тікає. Мід був на самому верху. Цьому мід. Ти так само зачерліла. Хай на черв'ят, хай на матка. Хорошо, молодець. І що не буде? І посунок був на телекай. Я дивав оці світло. Мені не пишнєво. І що далі? Тут ті саме, це вже багато. Маточників не відкрили. Того, щоб тіла, видиш, то, щоб повиступала на рака, то є тут. Тут трутівка. Трутні? Трутні, так. Ти що? Ну що є файна, це файна чоловіч, файна того, це є. Матка файна, значить. Щось не є, не можу нічого не це робити. Можна додати того дерева. Знайду то чого. Ну, чекай. Це муха чи що? Да, і не відганяй. Бо ж нападе.